Борці змагаються на двох килимах. У поєдинку зійшлися Володимир Керко з Молдови та Владислав Гаркушенко зі Здолбунова Рівненської області. Вагова категорія – 38 кілограмів. З рахунком 8-2 переміг 14-річний Владислав Гаркушенко. Вільною боротьбою він займається 5 років. Суперник був достойний, але я зміг його перемогти. Вдалося перемогти за допомогою техніки, напевно, був технічніший за свого суперника. Володимир Керко з Молдови про причини своєї поразки сказав. Так вийшло. У ваговій категорії 41 кілограм зійшлися Роман Прогнак з Хмельницького та Владислав Курелюк з Коломиї. З рахунком 10-0 перемогу здобув Роман Прогнак. Я виграв проходи дві ножки і мільниць. Противник дуже хороший, хорошо бореться і захищається. Головний суддя турніру з вільної боротьби Сергій Цимбал розповів про зміни оцінювання змагань. Бореться до фіналу. Фіналісти виходять, будуть боротися завтра. А ті, що програли фіналістам, то будуть боротьба лише за третє місце. У молодших юнаків, які на сьогоднішній день будуть боротися, у них буде тривати два періоди по 2 хвилини, 30 секунд перерва. Поєдинків до фіналу будуть проведені десь 6. Дуже багато людей приїхало на наш турнір, більше 250. Так що більше 6 поєдинків, щоб стати чемпіоном наших змагань. Шанси хороші у львовської команди. Приїхали 4 команди зі Львова. Хороший шанс у Києва і Київської області. Бравари приїхав в спортивний інтернат. Тернополяни теж будуть сражатися за кубок міського голови. Анжела Шова, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.